Так, ну що, починаємо згадувати, де ми закінчили проходити. І тут нам дали завдання. Якийсь місцевий чиновник. Колишній чиновник без ноги дав завдання знайти фарбу. Я чую, за мною вже якась падлюка біжить. Давай, де ти є? У мене є супер сокира. Давай. Пішов звідси. Пішов, двоє на одного нечесно. Ти диви. Він ще й ухиляється. Давай, залазь. Давай. Що там є? Щось ззаді ще. Треба, блін, свалювати звідси, а то мені зараз навтикають тут. Так треба підхилитися. Давай вийду сюди. Тут же, на секундочку, вечір? Чи може ніч? Боже, речі! О, здоров, чувак. А в тебе щось можна купити доброго? Я бачу, в нього можна купити тут всякі штуки. Так, цвяхи, пластик, все забило. А пістолетний патрон в мене повний. Коротше, у мене всього є багато, і я продам цінності. Так, треба знайти мені тут банки з краскою. З фарбою, точніше. Це воно? Ні, це не воно. Це не воно, називається тут... А це? Пусте відро. Та виліжеш ти. Щось ніхера тут немає. Все, це вже вечір почався. Це вже почався вечір, а означає, що буде жопоболь. О, тут, по-моєму, щось є. Так, давай легенько, легесенько. Оп! Так, одну з трьох я знайшов. Перше треба дві знайти. О, лазить вже. Додік. Друга частина. Ні-ні, то перша частина. Перша частина. Я боюсь, що у мене друга не потягне. У мене комп такий слабий, що кипець. У мене не потягне і стрім, і... І як тобі? Що саме? Перша частина? Ну, скажімо так, Dying Light – то одна з моїх найулюбленіших ігор. Якщо так взяти. Так, щось мені тут не подобається, я щось туплю. У вас. Я щось туплю. Тут, по-моєму, ще якийсь цей. А я ж тут був, ні? Казали, всередині вже скучно стає. Ну, як тобі сказати? Я граю на легкому рівні, то трохи... трохи забагато всякої різної зброї. Одноманітність? Та ні, може бути. Кому як? Це... Кажуть, скільки людей, стільки і думок. Я, наприклад, кажу, я вже її проходив кілька разів, не знаю, мені завжди подобається. Тут особливо цей так, тут я щось торможу, мені сюди. Особливо цей екшен вночі, коли тобі треба тікати от від тих от мудаків. О, він мене вже спалив, треба свалювати. То зразу там адреналінчик такий
чому вони зуди є? Чи де вони є? Ще два балони треба знайти. Так, що сюди, я тобі подивлюся? Ні, тут ні хрена нема. Може тут щось є? Ні, тут закрито. Ай-яй-яй-яй, де ж воно може бути та фарба? Дякую за підписку. Дякую, дякую. Може десь по балконах треба шукати? Найдіть три балончика з фарбою. Ну, один досить просто знайшов. Так, тут не підпригну. Один, ну, просто дуже просто знайшов. Ой, блядь! Чуть не забився. Власі, я пам'ятаю. Є. Може ще наверху, я десь неуважний. Мені здається, що я щось пропустив. Ого, дякую за лайки, дякую, що полайкались таки. Здається мені, що я щось типу. Так, палка з цвяхами мені не потрібна. Тут взаємодіяти я не можу. А може тут ще є десь на. Я тут не шарився. Та ні, мені. А, он одна є ще. Знайшов, ще третю треба десь знайти. Третя, я думаю, десь точно має бути з цього боку. Куда ты зібрався? Ти ви який живучий? Він плюється? Ніхіра собі. Це я перший раз бачу, щоб він плювався. Серйозно, перший раз бачу, щоб плювався. От чумазий який. Не відкривається, блядь. Слухай, а тебе тут нема фарби розлити, мужик, а? Блін, дивись, скільки в тебе всяких припасів тут є. Ой, блін, чую, то буде довго. Так, тайник мені не потрібний. Блядь, я ж... Ти шо... Ти що діч робиш? Ні хрена собі, я аж висадився. Фу, блін, це блін як скрімер в якомусь цьому хоррорі.
Там я не бачу, тут теж не бачу. Я десь, видно, щось пропустив. То вже день, по-моєму, у нас цей. Розвиднюється. Може десь внизу, так. То вже все, ніч, як кажуть, закінчилася. Треба тепер обдивитися, може десь внизу. Та йди ти, що ти руки пхаєш свої. Блін, тут я був. О, топовий серп. Просто топовий серп. А отута може бути, тут якісь відра є. Все, тепер можна вертатися. Йдіть на малюнок на цей, на. Все, я зрозумів. Чітко, ну просто рівень паркуру 85. Я грав в метро, але так, чисто це. Я навіть якийсь, по-моєму, вибив там костюм 6-го рівня з якогось боса. Але цей, не знаю, щось мені метро не дуже заходить. Це хіба що може з компанії якоїсь грати. Так, все, тепер треба з тим чиновником полілякати. Опа. Кабель. Треба взламати, може щось цікаве. Античний клівець. Заберу. В хазяйстві пригодиться. Так, погнали до нашого чиновника. Де? Здорово, Еро. The roof's been painted. Good. Now there is one last thing. There's a duffel bag in a locker on the second floor. I'd like you to bring it to me. Since you'll probably open it, there's no point trying to hide the fact that there's $24.7 million inside it. One third of it is yours, if you can bring it back. Why doesn't Edward get it? There are too many biters there. I can't risk losing him. We'd be completely defenseless. And this money's yours? Most of the bank's depositors are no longer human. Stealing from them isn't a crime. Why have you never once taken the wallet off a biter that you've beaten to death? Okay, I'll recover the bag, but there's no calling in the evac until I say so. When I bring back the money, I'm taking the radio. That is unacceptable. Yeah, but you'll accept it anyway because you have no choice. You're worse than Kareem. Very well. I accept your terms. Чиновник. Тут, блін, такі справи робляться, тут зомбі. І життя висить, як кажуть, на волоску, тому не вимахуйся, пес. Так, воно мені показує, що я десь маю, що в підвал якийсь спуститися, чи що? Так, ну явно не сюди. Коротше, я так розумію. Десь треба наверх. Через верх спуститися вниз. Та, он вже є, бачу. Клинки я заберу. Тут, до речі, є ящик. Може щось тут є? Якась цікава. Оп. Кінжал. Ну, кінжал мені нафіг не потрібен, він слабенький. А я сюди не можу війти?
не видно, я щось не те. Не те зрозумів. Напевно, може і сюди. Так, знову заходимо. Заходимо. Трохи погано, що воно само по собі виключає ліхтарик. Стоп, так то ж школа. Я ж тут був. Ах ти! Дивись, і закріпив мені. Гори-гори ясно. Пішов нафіг. Ні, щось та сокирка. Або зомбі вже в цьому, в рівні своєму виросли. О, люблю такі моменти, коли голова відлітає, просто кайф. Так, я так розумію, що я маю піднятися вище. Маю піднятися вище. Ох, боже, сіди, я аж налякався. Я думав, тут нікого нема, вискочили. Та хватить мене руки свої простягати, собака. Вискочили. Як мінімум чекаємо. Так, мінус голова. Давайте, хто наступний? Що там? Надо тут бочину. Тобі. Я вообще за кілометр був, як ти до мене достав, алло. Ну все, чувак, ти втратив голову. Від такого мува ти просто втратив голову. Ти там не речи. Чарапан, ну іди сюди. Лапати? Так, сигарет. Та скільки у вас тут є, йо-моє! На! Голову тобі, паску. Так, мені сюди чи не сюди? Походу сюди. Так, я тут щось маю знайти. Знайти сумку Ерла. Ну давай будемо шукати. Бічовка. Марля. Марля дуже корисна. Так, забираємо. Мені ж показує тута. В цій локації. Чи то ще вище, мабуть? Я ж сказав на другому поверсі. Алкоголь. Може, в шкафчиках цих. А ще раз знайшов якусь таку цей суміш. Або я ж. А вон, може це? Густо. Мені здається, що я щось не то роблю. Знайдіть цей. Блять, може то ще вище десь? Нема тут. Коротше, попробую. Пакети лежать. Або якусь фігню роблю, або мені треба ще вище.
спробую вернутися сюди, піднятися ще вище. Та де воно мені все одно показує на цей, на локацію? Все одно мені показує локацію нижче. Ой-ой, як зафрізилося все. Бля, чи поламався? Бля, короче, ну їх нафиг. Так, ну що, вертаюся я назад. Щось я ніякої сумки не бачу. Он, ну вибиває локація, тут. Ну де вона може бути? Ну де? Де може бути ця сумка? Де? Просто де? Нема. А ну почитаю я завдання. Знайдіть сумку Ерола. Я реально її маю знайти, чи то просто прикол якийсь? Ну тут інакше ніде не може бути, я не бачу. Паскуда. Тапки чиїсь хтось загубив. А може то щось мені завдання якось не прогрузилося, чи що? Я от не розумію того. О май гад! У мене ще є варіант взяти, закинути собі молотов і це. А ні, бач, диви, все-таки показує на цій площині. На цій площині вона десь має бути. Так нема ніякої сумки, блін. Може мене надурили? Ой, бля, що це за хрень собача? Так, тут наш старий знайомий. Тут хер вилізеш. Блін, я тут був? Та, я тут був. Та все, чувак, розслабся. А може би дійсно він мене хай завалив, і я тоді попробував перепройти. Давай, нехай мене завалить. Давай, вкріпи мені нормально. Ще раз, ламай мене повністю. Повністю ламай.
Попробуємо, бо бувало таке, що десь не прогружалося на якомусь завданні, треба було цей. Треба було кілька разів перепробувати перепроходити. Не знаю, нахрен нам не здалося ті гроші, такс. Empty, of course. А, вон, ти... треба було на перший поверх спуститися. Ну, що зробиш? Sorry, Crane, I had no choice. Для Криса. Crane said I was a fool to trust you. Диви, яка Криса. Not what you think. I would have taken you with me. Не тупо розвів. I contacted the evac when you were off getting the paint. I had to tell who would be on board, so I gave them your name. Now, I don't know who you are, but they knew, and they said you were a no-go. То й пес мене тупо надурив. So I had to send you on that phony money run. There is no money, at least not worth mentioning. Він мене тупо послав за тим, щоб я знайшов сумку, якої нема, а сам хоче втікнути. От криса. Щур. Щур, пацюк. Так, а я ж це... я вже це відкривав. Підніміться на дах. Hello, Crane. How's your day been? О, здоров, Карім. Hey, I thought we had an understanding. I think we have a better understanding now. But if you want to shoot me... Another time, maybe. Розказуй, Карім, he did leave you a few goodies. I was going to nick them, but I thought... No, Crane's earned them. Let him have them. Well, you're almost okay, Kareem. Almost. Until next time. Good luck, Kareem. Kareem виявився нормальний чувак, хоч і працював на паскуді. Хоч і працював на паскуді. Такс. Тут, я так розумію, набори цієї надзвичайної ситуації. Так, нам їх треба віддати. Цей, в мене вже один є. Скільки він має? 142. Так, що в мене? Так, викинути ці сюрікени. 195, 171. Так, то хай буде. Сабля 181, лом 156. Античний 145. Давай я його... Ти ось збіжить сюди. А Каріму пофіг, так? Ти сюди падає. Сюди стоїть. Ногу, в ногу, ламай в ногу її. Ото ти дурепа. Так, тут я не хочу сказати. Тут є поліцейська машина. Задача в нас сьогодні яка? Нам треба попасти в сектор, в сектор 0. Ох ти що! Це хороша знахідка. Ти що нафіг? Так, алкоголь забрали. Сухий закон, чувак. Тобі не можна алкоголь з собою носити. Так, куди цей? Куди мені далі треба? Що в мене по завданнях? Знайдіть тунель, ведучий з трущоб. Так. Знайти 3 акумулятори на головній автобусній станції. У нас є ще цікаві побічні завдання, які би я хотів зробити. Ой-ой-ой, то трохи далеко. Хоча... А це що таке тайник Османа? Окей. Заодно зайду, заберу. Так, ну давай тоді сьогодні... закінчимо ще побічні завдання. І тоді
і тоді вже, щоб повністю підготуватися до переходу в сектор 0. Все одно нам треба ще буде зайти в башню. Все одно треба буде зайти в башню ще. Так, нема часу відволікатися на всякі інші речі. А я тут можу прийти? Думаю, що можу. Так, тут десь дебіл, який плюється. О, бачу я його. Паскуда. І тут ти є. Ну що ж ти за мразь? Ви як він плює, попадає. Паскуда, здохни. Як же я тебе ненавижу? Просто всіма фібрами своєї душі. Козліна така. Так, мені тут показують, що десь має бути цей. А, це, напевно, з на тої сторони треба зайти. Це треба звідси зайти. Тут можуть бути всякі приколи. Сигарети та таке, то хіба що продати. Я тут грошима практично не користуюся в цій грі. Давай будемо відкривати, дивитись, що тут є цікавого. Ясно. Так, решта пішли в злом. Давай будемо ламати. Оп. З першого разу. Чітко. Ніж кукрі. Така собі історія. Мені не особливо потрібні, в мене є і кращі речі. Вроді би нормально, а так довго ламається. Кава, це що таке? Воєнний не треба мені цього. Так, ще би це легенько і скоренько. Це просто на ізі. Так, це що таке? О, це річ хороша, забираємо її. Так, яка в мене... А я можу сюди закрити? Мені треба, мені кошку треба і цей взрив пакета потрібно. Так, оцю паскуду треба зразу завалити. І оцю завалити. Вони будуть мене просто вибішувати. Все, розібрався з тими псами. Такс, тепер треба мені знайти акумулятори. А як їх шукати, їх не пам'ятаю. Такс, тут тих два дурачка є. Блін, поліцейська машина. Так, давайте будемо вбивати двох зайців. Двох зайців, як то кажуть, одним цим. Давай сюди. Тут три дурачка аж тих здорових. Побільше їх сюди зібрати.
Так, трохи я їх, як то кажуть. О, он біжить один дурачок. Ну давай сюди. То сюди, давайте, по черзі. Давай, давай, я вас чекаю сюди. Давайте сюди, я тут. Куда ты лезешь? По одному, пацаны. Дивы-дивы! Блин, можу их сразу цель. Шесть вы, блин! Давай, поднимайся. Бах! Ух ты, ёпты! Я трошки, блин, промахнулся. Давай. Звук такий цікавий. Ой-ой-ой, ну це епічно голова злетіла. Це просто епічно голова злетіла. Диви, скільки тут можна всякого залутатися. Прям... А, ну все, зрозуміло тепер, де можуть бути ті акумулятори. Та відчіпіться від мене. Горі. Тут можна зайти? Ні, не можна. Горіть, падлюки. Тут ще хтось біжить. Кричить там, речить. Так, один знайшов. Що вже є добре. Не стій тут от дверя. Оплачуємо за проїзд. Хто не оплачує, получає по голові. Сказав, по черзі всі. Великі наглі пасажири. Що ти? Як ти? Нормально віддихається ти, ні? Так собі взагалі чітко. Сіла собі тут так втикає кудись. Так, тут, блін. Трупарня ціла. Значить, тут, напевно, ще має бути один. Є. Знайшов ще один акумулятор. І тут є дві поліцейські машини, які би я дуже хотів зламати. Просто дуже би хотів зламати. Піддається. О. О, нащупав. А це що таке? Лом. Давай лом розберу. Заберу. Так, тут аптечка. Там два автобуси я відкрив. Тут є ще якийсь закритий автобус. Але він закритий, чи ні?
хрена нема. Він пустий. Я чомусь думаю, що тут може бути. Ні, тут точно не може бути. Може ще тут. Є. Знайшов я акумулятори. І тут є ще машинка. Стоп, а та теж можна відкрити? Диви, скільки тут взлому є. Просто капець. Так, що тут є цікавого? А, гроші. Гроші нафіг мені не потрібні. А от якісь би цікава зброя, якісь мачети. Диви, не піздається. О! Ну, чуть-чуть, вже знаю, десь на годину другу. Є. Супер. Це що таке? Ля, диви. Та це просто якийсь тесак жорсткий. Що в мене там є? Античний клювер. Та нафіг розібрати це. Жорсткий тесак. Так, тепер нам треба віднести акумулятори. Двом братам-акробатам. Здорово. Так, де моя ця? Не займайте мене, нема часу. Тут неможливо вчепитися кошкою ніде. Come on, help me! Don't let them turn me! Help me! They are trying to kill me! Мужик, що ти тут втикаєш? Decent people out there. 100 баксів. Ну, давай заберу, хоч вони мені нафіг не треба. Блін, все, короче, плювально, ти в сраку. Ну, що я можу сказати? Серп набагато крутіший, ніж цей. Ніж оцева цукерка. Цукерка вже заслабенька. Хтось плюнув на мене, чи що? Here are your batteries. Better check them for bite marks. Well done. Well, no problems with the counting part of the mission? How much more do you need to do on this project of yours? None of your business. Goodbye. Чуєш, самі мене посилають, то не твоя справа. Вот мудаки. Так, що в мене далі ще є по завданнях? Так, ну по-перше, мені по-любому треба в башню забігти. А по-друге, інвентар. Мені треба сходити до Джафара. У нас там є спільна справа з Джафаром. Так, перепригнув. Кат. Ой, трохи я тупанув, а то таке. Треба сходити до Джафара. І ще одна штука, нам треба знайти сьогодні пасхалочку в цій грі. Дуже цікава пасхалочка. Де тут є Джафар? О, здоров, Джафар. Crane, that dynamite of yours. I'm making it into an anti-personnel bomb. It'll mow down the infected like a harvester. I'm going to combine it with firecrackers and a load of shrapnel, but I'm missing a few things. Starting with a suitable casing.
A battery from a truck would be perfect. There's this big truck on the overpass. Well, it's hanging over the edge of the overpass. But you're an athletic type, huh? You'll be fine. Та якже? А якже? Що там мені дістати якийсь на естакаді цей акумулятор? Тьо, раз плюнути. Я, напевно, бачу вже цей грузовик. Треба ще оцих. Вогню! Вогню вам, друзі, не хватає. Чуть не забився. Такс. Що там, Курт? I got your battery, Kurt. Okay, so we've got the casing. Next, I'll need some metal scrap from the junkyard to use for shrapnel. After that, I need sugar and some cables. Try the shops or warehouses. Bring them back, and you'll get the bomb that'll blast 100 infected at once. Sold. Що, в мене немає цей? This should take care of the sugar. Are these cables all right? Диви, все йому віддав. They'll do. All right, we've got everything. Give me some time. I'll let you know when I'm done. Всі корисні ресурси, які в мене були, це я йому віддав. Добре, я тепер тоді хочу збігати в башню. Віддати набори. Для надзвичайних ситуацій. І ще піти знайти пасхалку цієї. Ой, та йди нафіг, плювальник. Знайти пасхалку в цій грі. Саме Екскалібур. Понял, там що закрит. А, не відкрит. Скоренько, скоренько, скоренько. Так, віддаємо. You got something for us? Thanks a lot. Every little thing matters. А тим часом то от все забираємо, бо нам все пригодиться. Так. Тут випадково магазинчику немає на першому поверсі десь. Ти хто такий? Я тебе тут раніше не бачив. Come here. О, I've got a special. Здоров, торговець. Так, продаємо йому все. Блін, скільки в мене всяких крутих речей є. Оце давай продам. Блін, нафіг треба. Це теж продам. Собі, блін, щось інше зроблю. Такс. А що я хочу купити? Це силовий кабель, який я здав. Мадля, клинок. Такс. В принципі, решта в мене все є. Ну, це ще можу купити, хай буде. Deal for you. Да, хороша цей. Добре поторгували.
Так, я зараз скоренько собі навики. По навикам нічого нема. Треба мені щось зробити. Вогняний цей. Електричний заряд. З чого я можу зробити? О, давай з цього зроблю. Є. Супер. Ну, давай з цього зробимо. То сюди, і це от сюди. Все, мачети я зробив. Є. І я би хотів знайти пасхалку в цій грі. А саме це екскалібур. Чи як він правильний? Він десь має бути, напевно, що біля води, наскільки я пам'ятаю. Ой-ой. Все, вони зробили okay, бомбу, це there. Супер. Так, треба пошаритися біля води, подивитися, де може бути. Де може бути цей екскалібур? Десь має бути він на якомусь камені. О! Можливо і там. Можливо і там. Треба туди сплавати. Можливо мені повезло, пощастило і я його зразу знайшов. Зараз заодно перевіримо. О, блін. Тепер цей екскалібур мій. Ой, блін, це напевно... На якийсь раз треба його витягнути. Поки не зламаю кнопку F. Блін. Пише, треба утримувати. Ну, утримую. Щоб забрати той екскалібур. А, щось помало йде, бачу шкала. Треба довго тримати. Бачу, шкала йде, заповнюється. Вже треба буде до цей. Скільки можна, стільки і протримати, щоб забрати.
Так, вже більше половини пройшла. Я щось затупив, я ще не звернув увагу на утримувати, бо завжди треба швидко нажимати, а тут... Ще трошки. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ну, ще трошки. Ще трошки я заберу той екскалібур. Ух. Забираємо його. Експалібур. Експалібур. Все, тепер можна пливти. Пливти назад. Так, бігаю я вже тепер з Експалібуром, і треба мені збігати аж сюди. У нас там має бути, напевно, вже останнє побічне завдання, яке би я хотів зробити. І тоді вже можна буде відправлятися в сектор 0. Я так думаю, дорога буде нелегкою. Здохни, блін, яка ж та потвора. Як я не люблю тих плювальників, то просто жестяк. Так, біжимо. Добрий вечір. Ми з України. Біжимо до Курта, забираємо супербомбу і напевно у нас буде якесь супер завдання. А що тут? Якась сигналізація включилася, перший раз таки. Біжить за мною, біжить же. Давай, перелазь. Ти ж мене хочеш. Так, вилазимо наверх. Ага.
Ах, я плохо. О, я уже на месте. Можно тут? Нет, тут не можно. Добрый вечер. Хер тут выпрыгнешь. Так, смени сюда. Здорово. You got a bomb for me? I've got the prototype. It's on the table, ready to be tested. There's a barricaded tunnel nearby. It's chock full of volatiles during the day. But at night, it should be pretty clear. You won't find a better place to test a bomb. Okay, I'll try the tunnel and let you know how it went. One more thing. Remember about the firecrackers. The bomb will go off as soon as they're done popping. That's how much time you have to get the hell away. Good luck. Короче, нам треба вночі. Вночі. Залізти в тунель, де є довбані пригони. Ну, краще не придумаєш. Але завдання, напевно, має бути круте. Тому. Це, напевно... Де той тунель є? Це, напевно, оцей, що внизу. Чи ні? Давай поки що біжу туди до кінця і буде видно. Тунелів тут, звичайно, ціла купа. Там такий цікаво загрився. Коротше, це з другої сторони. Диви, там хтось є. Там, по-моєму, злі. Добрий вечір. Finally. I was getting worried you weren't coming. You keep pumping red smoke in the air, you're gonna have all kinds of visitors. Red's all I had left. Anyway, you're here, so it did the job. Give this envelope to Aziz at the bazaar. Tell him it's from Ryan. Блядь, чувак, в мене тут завдання є, якби. Нічого? Red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether, phenyl nitrate. Jeez. А де ти він мене послав? Це що таке? Найдіть тунель, це зрозуміло. Not exactly grandma's recipe for Christmas cookies. Lena, this is Crane, are you there? Crane, it's a man. Lena's tied up. Can I help you? Someone just gave me a grocery list with red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether, and phenyl nitrate. Then someone just gave you a recipe for cooking slam. Rise's crews have been using it to stay up for days at a time. Volatiles are more reasonable than someone tanked up on that stuff. Maybe I should put this guy out of business. Actually, we're pretty desperate for phenyl nitrate. It's a lab-grade disinfectant, and we're completely out of it. Well, you want me to pick up his shopping list? Definitely. Then find me at the tower. I've got an idea that should throw a monkey wrench into the operation. Так, ну, не хотячи, у нас появилося ще одне публічне завдання. Давай зробимо його. Так-с. Що ж, треба йти на базар, знайти Азіза. І далі будемо бачити. Називається, хотів вже з побічними закінчувати, але мені цікаво побігати. Закрити все. Так, базар, базар, базар. Так. Диви, не можна перепрыгнути. Yeah, everything's still for sale. Just так, Азіз.
Де той Азіз є? Не тут. Так, з тебе явно щось має бути. Добре. What the hell happened to that building? Так, Азіза треба знайти. There he is, the best runner in the zone. Може тут? So. At last you are here. I sent for you days ago. Are you always so slow? Bah, the strong ones. You must be... Such pride. Look, I'm here because... You? Huh? For it's fine, I... You are... That is all I require я from це... you. Я це... For now. Пропускаю, бо ну його нафіг, воно мені не потрібно. Так, може то ти? От. You Aziz? Ryan sent me. What happened to Assam? What do you think? You guys take a lot of chances out there. Вот так от не бережем себе. Look, I've got everything but the phenyl nitrate. And you don't have what I need, and that's not gonna cut it with Ryan. What can I do? The courier wrecked his car in the tunnel last night. He's with Assam now, and your phenyl nitrate is stuck in the trunk of his car. You wanted to go get it. Because there's no more in Haran. That's the last phenyl nitrate anyone's going to be seeing. What's his car look like? White, I think. That's all I remember. White car. So you're really going to do this? Ryan doesn't like to be disappointed. You must be pretty tough. If you don't die doing this thing, I just might have an opportunity for you. Так, ну нам треба йти найти фініл нітрат. Це було жорстко і неочікувано. Ну, окей. А чому вони в день бігають? Оце мені цікаво. Окей, окей, окей. Жорстко і неочікувано. Це що взірвалося? Ну це просто підстава на підставі. Так, ну ці машини неможливо відкрити. Ще ти здох. Come on, I got your phenyl nitrate. Oh, fantastic. Bring it here. Так, ну повезло другий раз.
якось легше пішло. Ну там я ніяк не очікував це зустріти того фригуна до нього. Я кудись не туди пішов. Ага, то я в башню вертаюся, я зрозумів. Блять, що мене? Відмахайся. Стопорить мене і стопорить. Так, вертаємося в башню. Вже би поскоріше закінчити ці всі, здоров, Павло, ці всі побічні завдання і в сектор 0 забігти, бо я так чую, там дорога буде дуже непроста. Здоров, здоров, Текс. Тебе немає нічого доброго для мене. Піднімаємося. Негри, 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 негри. Афро-американці. Такс. Негри, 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 негри. Так, треба в нього скупити все, що є добре. Оце от ще скуплю. Nice of you to drop in. Так. Мені треба до Амана. Негри, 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 негри. Yeah, Ryan's not gonna think so when I get done with him. I've got a better idea. Bring him this instead. It's Dialavon, a sleeping aid. Let him cook up a batch with that in it. It'll send Rice's goons off to Dreamland. I don't think Rice will like that. Probably not, but they could use the sleep. And there's no more phenyl nitrate, so I guess he's out of business either way. And I like your thinking, Amon. Такс. Негри, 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 негри. Такс. Біжимо до Райана, може якраз настане ніч. Тоді поліземо в той тунель. З бімбою. В тунель з бімбою. Цей крюк кошка дуже сильно виручає. Дуже сильно виручає, дуже добре, що її відкрив. Дуже погані справи, так. Майже, майже на місці вже, ну, чую, вже щось там бурчить. Що там кита? Диви, скільки їх тут є. Це що за підстава? Що тут за цей? Хочеш помахатися? Давай помахаємося.
God damn it! Як вам, любите ток? Дивись, який... Да, то так нечесно, пацаны. Вас забагато, блин. Ну, диви. I'm not done with you. Я візьму краще пістоль. Ну, диви, диви. А чого ти тікаєш? Where are you going? This ain't over. Мінус голова в тебе, братан. Don't be like that. Calm down. Let's do this. Ти останній. Все. Ні, ще не останній. Блін, ну ви... Треба воно вам то було, чуваки. Так щось там я понабирав того, що мені не треба. Оце от. Викинути зразу. 137. Ну це от теж зразу викинути. Нафіг воно мені треба. Тепер до того в гості треба зайти. Відкривай. Ryan, it's me. I got your stuff. Open up. Відкривай, пес. Thanks. They were just about to torch this place. Who were those guys? Competitors. There's no more phenyl nitrate left in Haran, so they were hoping I'd got my last order. Here's something a little extra for coming through for me. Guess this is gonna be my last batch. Pleasure doing business with you. Now, take some advice. After you finish your deal with Rice, why don't you go somewhere else? Don't stay here. Way ahead of you, pal. Yeah, no, I don't think you are. Так, насправді я не буду робити те побічне завдання, яке у мене там є. Нафіг воно мені треба. А оцю теорія великого вибуху, його треба зробити. Його треба зробити, я так розумію. Так, це сюди. Ага, ну тут є. Найближча зона в мене тут. Йошечки, йой. То, по-моєму, наверху чи ні? А, то з тамтого боку. То з тамтого боку треба цей. Так розумію, це мені треба йти сюди. Во, дивись, скільки їх там є, йо-моё! Вони, блін, в білий день ходять. Так, а в мене десь тут має бути сейф-зона. В мене... Ага, вон там, напевно, сейф-зона в мене є. Я би тоді... цей. Так, там десь дурачки в нас є. Я би пофайтився трохи. О, все, загадую. Що, давайте. Ага. Ой-ой-ой, як в тебе епічно злетіла голова. Де тікаєш? Стій! What is this shit? Все, хай його загризуть там. Хай його там загризуть. Я просто не хочу вже спати, бо зараз скоро буде, як то кажуть, ніч. Давайте подивимося за тим дурачком, куди він буде бігти.
Ладно, фіг на нього. Зараз скоро буде вже вечір. Там, блін, ті пригуни, скільки їх там є, це капець. Там десь чувирло плювальне. О, дивіться, дивіться, стоїть мразота. А тут нема куди. Пішов нафіг. Так, мені на ніч треба зробити собі цей. Взрив пакети і молотови, тому що чую, що вони мені будуть необхідні просто кипець. Гол і грати. Цей. Що ти хочеш грати? Я обожаю. Лега. Dying Light. Блять, у мене немає цих. Та я вже поняв, що ти обожаєш Dying Light. Супер. Так, я оцю паскуду хочу завалити. Напрягає мене той плювальник, просто нема ради. А у мене немає домашніх припасів, я не можу зробити цих. Взрив пакетів. Стоп, а що так мало у мене молотових? Поіграємо. У мене куча припасів. Та де, чувак, я сам проходжу. Я проходжу для Ютубу. Це якби я просто грав, то так. А я проходжу цей під запис для Ютубу. На свій канал. До речі, хто не знав. Так, скоро вже вечір. Скоро, дуже скоро. Я з тобою пройду. Та ні, то... Так не канає. Блін, скільки їх тут є? Пліз? Та яке пліз, чувак? Ну, я ж тобі поясню. Я приходжу для Ютуба спеціально під летсплей. Мене не СКМ іграть. Ну, я розумію, бо що я зроблю. Можна два проходить. Розумієш, що таке олицьбери? Бо я просто зробив контент і грав тупо так, то я би без проблем міг грати з кимось, наприклад, з тобою. А це я суто хочу соло проходження. Коли вже та ніч буде? Коли? Впав на гіпову. Просто січеться мачете. Січе як має бути. Ще крабсає як капусту. Так, хілимся. Бляха, скільки їх тут є? Тут просто щось. Ще чуть-чуть. Я не пам'ятаю, якось можна було дивитися годинник в цій грі. А як, не пам'ятаю.
Ну, то таки. Так. Наступай ничь. Наступає ніч. Ну що? Хто хоче со мною дружить, вот Discord Clown 04338. Так, сон один говнарь тут вже ходить. Нічого не видно, блін. Ага, вон тут я маю закласти бімбу. Бімбу гранату. Hey, Kurt? I'm here, Crane. It's no good. It's not working. Not working? Huh. That's unexpected. Яку ж операцію? All right. A little on-the-fly surgery should do the trick. First, open the casing by making an incision just below the negative terminal post. Peel back the casing along the incision line. Курт, походу, думає, що якийсь механік, електрик. Now, check the solder on two green wires and the three red ones. I'm betting it's the green wire. I was drinking when I did them, which I now realize was perhaps irresponsible of me. Тобто він на п'яну голову паяв, а я зараз тут маю, блін, ризикувати життям. Ой, бля. Oh, that did it. Ой, бля. Oh, it blew up the nest and the barricade. All right, the tunnel's now passable. Hey, I told you, my friend, if I build it, it's going to explode. Жестяк просто. Come see me and I'll give you the blueprint. Так, ну що, тепер треба. Я би ще хотів за ту ніч прокачати навики цього. Навики паркуру. Якщо мені то вдасться. А, то мені сюди треба. Ніхера я вже не прокачаю. This is for you. I've also modified the case a bit. Cans instead of batteries. Smaller bang, but cans are easier to find and to carry. All right. Thanks, Kurt. Дякую, Курт. Бомба Курта. Так, тепер мені, ну не буду я ніякі гриби збирати, тепер мені треба ось сюди. Ось сюди мені. Я би хотів добігти. Добігти мені треба зовсім другу сторону. Yeah.
Як справи? Чи то піти вночі цей... О, здоров, Дімон! Ух, блядь! Здоров, Дімон, але зараз почекай. Я здох. Та так, може бути, що там зараз. Холодно, в хаті сижу. Займаюсь тут то миттям, то драйкою, то ще якоюсь фігнею. Ти як? Що в тебе там нового? Працюю і працюю. Ясно. Папа, щось граєш чи ні? Чи вже не граєш? Ладно, давай буду спати до ранку. Тепер можна вирушати нарешті в сектор 0. Там, я думаю, буде дуже жорстка подорож. Так, споламав. Щоб поремонтувати, все, можна рухатись. О, оце от дурачок, який вибухає. Я? Не пропускає, напевно. Може бути. Точно сюди йду. Сюди. Ідіть тунель, ведущий з трущоб. Тут, напевно, ще всяких ніщиків можна було знайти, але я не хочу з ними бавитися. Он тут можна щось знайти. Піздець. Що ти там таке пишеш? Бач, матюки пропускає. Матюки вітає, пропускає. Ледоруб. У мене такого ще не було, візьму. Може, якась добра річ. Так, ну що, мені сюди. Спускаємося. At first Jank was reluctant to even talk to me. After I mentioned what I did to Rice. Спускаємось в каналізацію і рухаємося в сектор 0. Ой, чую, тут буде, блін. Жорстко. Крейн? Крейн. That's me. Good to meet you. I'm Hassan. I'm going to be helping you change your scenery. Давай, Хасан. Не підведи. So did you take Jade through too? Who? She's from here. Dark hair, pretty, tough as nails. Maybe. Don't know. We don't always ask names. Щось ти підозрительний, Хасан, якийсь. Чесне слово. Підозрительний Хасан. М.
мовчання нас тут дорогою йде. Оба-на, які люди! Тут Давуд! А ми тебе, пес, шукали. Look there, it's Mr. Crane! Ах ти, козліна, яка мене обдурила. Дивіться на цю рожу, яка мене обдурила. Паскуда. Well, well. Small world. Dawood, we need to talk about your situation. Sorry about the wild goose chase, but I couldn't risk you tailing me. These guys are pretty serious about following their procedures. This isn't fair to Salma. Salma and me are done. That's not the point. So, what is? You got something in mind? I've still got a gun, you know. Crane, we've got a rule. Everybody minds their own business. If you don't follow the rules, you don't go through. No problem. Бачите, чуваки, ви тут так сильно не буксуйте, а то я один тут можу вас всіх розмотати, коли треба буде. Поняли, ні? Поняли? І ти з бітою. У мене тут Excalibur є. Шкода, що я її показати не можу. Так, з куди мені далі? Хасан, що okay. робить? From here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio. Ну, ти... It's been a pleasure, my friend. Сильний провідник, Хасан, я тебе можу сказати. Мушу сказати. We need to do this one by one. And this man needs to go first. But he just got here. We've been here for hours. I don't make the rules. Wait here. Сильний провідник від дверей провів до людей. Ти що, каші зранку не їв? Відсовуй швидше. Як завжди, все треба робити самому. Так, ну що я можу сказати? Мені, як то кажуть, простіше в даному випадку. Простіше, тому що в мене є кошка. Стрілочку бачу, бачу, що треба йти наліво. Ага, фіг. We tried to keep the route clear, but there may be some infected here and there. Shouldn't be a problem for you though. Блін, то і кави тут стільки, що просто я не знаю. Такс. Тихо, подружка. Блях, ти можеш вилізти? Йолки-палки, це що таке? 911? А скільки в мене там та моя? 512. Звісно, що я то викину. Те забуду. Такс. Та, я бачу, що вас тут дохинає трошки. Диви, три бешених вже вилізло. Давайте, ходіть сюди. А я теж таким вирічу. Ти що? Ніндзя. Черепашка. Тут моє місце. Пішов нафіг. На, блін, в кабінет. Хто там ще? Що? Ще хтось речить, чую. Так, давай сюди. А що, я не можу допригнути? Окей, не кидай. Диви, вони виходять і виходять. Тупо, блін, з решотки. У мене десь молотові були. Горіть. Так, з того дурачка треба з пістоля завалити. Блін, з пістоля? З двох куль він вмирає. З двох куль. А з автомата там, блін, треба випустити... Капець скільки. Ха!
що дуже хвилюєшся? Успокойся. Все, я тебе заспокоїв. Ой-ой-ой-ой. Та відкривай, давай, давай, давай. О, пішло, нарешті. Фух. Скільки сили треба було докласти. Ну що, рухаємося далі. Таке враження, хтось мене цинкує. Давай, давай. В тісному цьому. Ще хтось іде. Ну давайте поб'ємося. Я тупо б'юся заради того, щоб прокачати навик цього. Боже. Мінус голова. Мінус голова. Є. Тільки заради того. Так, що в мене тут є? Експерт боя. Ви отримуєте більше виносливості і доступ до набору добивань. Супер! Це те, що треба. Ух ти! Чоловічиш, я ж Я аж перелякався. Ні, все-таки мачете класна штука. Так, щось тут є цікавого? Не можна просто так пройти і не відкрити якийсь ящик. Не знаю, нафік я ту каву беру. Є, все. Ізі, просто ізі, майстер злому. 68, ну це мені явно не треба, і я ще хочу... Такс. Відмички. Зроблю їх стільки, щоб вже не паритися про те, що вони можуть закінчитися. Так. Тут все. Там ще була якась сумка, але... Там, напевно... Опа-па-па-па. Там, напевно, гроші, які мені нахід не треба. Дивись, плювальник. Є отака штука. І ти спиш. І ти спиш. Марля. Марлю я заберу. Так, тут мені показано стрілочками, куди мені йти. Ні, в принципі. З крюкошкою. Hey, friend! Sorry, but I had no choice. Rise has me by the balls. What did you do? What I had to. What can I say? The world is an unforgiving place. От собака. Мене тупо взяли і підставили. А, вони вже стріляють по мені. Диви, гасять. Гасять, що дикі пси. Диви, капець. Ну нічого, я... Мені тільки випливти звідси. Мені, блін, тільки випливти. Я тих дебілосів.
Сейчас тут, походу, чисто. Марлю я заберу. О, оп. Диви. Вже є хтось тут. Ага, вже шмаляють по мені. Так, дайте вийти. Я думаю, що тут теж аптечка. Stop him before he runs again. Сучка. Це щось я, блін. Зараз беру пушку. Нормальну цю. Так, а це викинути. Все, а тепер будемо на рівних, собаки. На реакції просто. Виходь. Просто, блін, лашня якась. Так, це якась галіма пушка. А мені взагалі сюди? Напевно, що сюди, бо відкрилися двері. Такс. А ще все-таки я прочекаю, що тут є, що до чого. Тут якась кімната. Зроблю я ще собі, тут, напевно, дуже часто прийдеться аптечки робити. П'ятнадцять штук, наразі, думаю, хватить. Такс. Нам сюди. Стрілочками бачу, показую. Я десь вийшов. О. Там, де можна полутатися, це завжди класні локації. А є щось тут, крім аерозолів? Ні, немає різноманіття якогось. Електроніку я заберу, тому що я перед тим повіддавав дуже багато всього. Shit, where are they? How long are we supposed to wait for them? As long as it takes. Relax. You got something better to do? Enjoy the peace and... No, I got you! Пацани! Нові охоронці сильні. Reckon, do you copy? Crane here. What's going on, mate? Tell everyone to stay away from the Saviors. They sold me out to Rice. I barely made it out alive. Shit. I hope you're okay. Be sure to contact Troy when you get to Sector Zero. She's the only friendly face you have over there. Got it, will do. Keep your fingers crossed for me. Такс. Я хочу викинути оце от. Є.
Виходимо. Saviors my ass. Bastards are working with Rice. They ambushed me and I barely got past them. So much for trust. Вон який сектор 0. Okay, here goes nothing. Jade, it's Crane. Do you copy? Jade, it's Crane. Can you hear me? Damn it. All right. It's time for some local talent. Troy, this is Crane. Do you copy? Crane? It's great to hear from you. What can I help you with? Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together. Where can I find you? You're here? In the Zero? Fantastic. Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them? We call that our loft. Head that way, and we'll be waiting. Dr. Camden, do you copy? Crane here. Camden, can you hear me? Crane? Yes, yes, I hear you. What's going on? I'm in Sector Zero. Is Jade with you? No, she hasn't been able to reach me yet. And even if she does manage to get here, it won't be easy getting in. I had to barricade myself inside because of Rise and his thugs. You okay? Trapped inside my lab, but safe. You coming my way? Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zara's research. Okay, I'll sit tight then. Not like there's anywhere for me to go. Be careful out there, Crane. Так. Це що за винищувачі полетіли? Так, нам треба добратися до тих двох башень, так? Лашня тут стоїть. Так, скалібурці. Треба їм трошки піднасолити. Ха-ха-ха! Лашня мене побачила. Так, свалюємо звідси. Так, може я зараз ще прокачаю рівень паркура, ні? Качаю рівень паркуру. Давай сюда. Та як? Як ти? Та не може бути. Як він промахнувся? Ну це ж нереально. Та йди ти до дупи, інакше я не скажу. Що ж так все тяжко? Так, до речі, в мене є навик. Аж два навики. Це хороший навик я прокачав. Так,
Рефлекс. І по ловкості нам треба. Що тут є? Удар на бігу. Оце от, висоту падіння. Бо я дуже, блін, люблю ламати ноги. Просто дуже люблю ламати ноги. Ви би ще вище десь забралися, щоб до вас не дійти теж. Hey, you're Crane, right? Yeah, that's me. I'm Michael. Troy's waiting for you in the loft. Здорово, good to have you here, Crane. Crane! It's a pleasure, mate. I'm Savvy. Need anything technical, I'm your man. I've almost rigged a way to break through the comm jamming. Come on, say hello to Troy. Hey, I'm Kyle Crane. It's good to finally put a face with the voice. You're looking for Jade Aldemir, aren't you? Yeah, yeah. Have you seen her? I mean, you know where she is? Jade, this is Troy. Do you copy? Go ahead, Troy. Jade? Hey, it's Crane. Now, I know you're headed for Dr. Camden, but his clinic's surrounded by zombies and Rise's thugs, so just let me come and help you. Crane, stay away from me. I hear your voice, and all I can see is my brother. Please, just hear me out, okay? Look, the thing is, the GRE hired me. Right? I was supposed to find out where Rise sent this classified file, but that doesn't matter anymore because the Ministry contacted me. Jade, they were going to firebomb the city, but I talked them into waiting because they want that research that you're carrying. Now we need to figure out some way to let them know that we've got it. Bastard. You bastard! Jade? Jade! Damn it. Crane, the last time I spoke to her, she was at the university. It's due east from here. If what you just said is even a little bit true, you will have to find her. Отакі от справи, друзі. Продовжимо вже ми вже наступного разу. Проходити, шукати Джейд, шукати доктора. Camden, чи Camden, не знаю правильно. You should go and find her, Crane. Та я розумію, чого ти кипішуєш. А ви ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, і до нових зустрічей.